звучить на людину розповідальниками, але піде покажи священнику, і так принесе якому сестру, і їм свідоцтво. Прийду здоров'ю. Правді кажу вам, навіть серед Ізраїля не знайшов би такої великої віри. Кажу би вам, чого так прийти військовий заклад, царство небесним дорогам, заклад як? Ти ж завтра будуть покинені, тебе зовнішньому, там плесь при зубів. Ну як твій родинник, так тобі станеться. Мають на лисиці, пташки на весні гнізда, снежилюськи, немає навіть де їх прихилити. Іди за мною став мертвих ховати мерців своїх. Чого плохою маловірені? Ідіть. Бо я Йорна сину, прощаюсь собі гід твій. Чого ви думаєте, я лукав в серцях своїх? Що легше сказати, прощаюсь собі гід твій, чи сказати, встань та ходи? Але що ви знали, що син людський має влада прощати гріхи на землі? Встань, не пустий свою людину, свою рову, свій дім. І за мною. І так не потребує здоров'я, слабі. Їй же навчить це, що то є, милості хоче не жертви. Найшов звати правних, алогічників до покаяння. Хіба можуть когось тебе сім не сумувати, як довго з ними є молодий. Але прийдуть ті дні, коли забереться жених в них, які видають послід меднями. Також доведе ж сторонніх, хто не пришиває латки сукна сирового. Перше було це візьме, дика стане ще більше. І в новому де не оливайте старих бурюків, а то в новому де розірве бурюки, бурюки розірвуться, воно розірється, бурюки пропадуть. В новому де оливайте нових бурюків, від неї друге збережене буде. Бо я дьора, дочка, твоя віра спасла тебе. Відійдіть, вони вмерли, дівчата, спить. Чи ж вірите ви, що я можу вчинити оце? Згідно з вашою вірою, нехай станеться вам. Віть, не розповідайте нікому. Де велике, а родиків мало. Тож благайте господаря жнива, щоб став собі жерників на ниву. Благайте ви, господаря жнива. Пішли своїх жерників на ниву. Дуже дякую. Та це слово звідки можна взяти і попросити. Напуйте погане, ходіть з Зеленського міста, не входьте. Ідіть раніше до загиблих хоч дому Ізраїлову. Хоч привіти, кажіть, прилизу царство небесне. Озирайте не дуже, посирайте померти, кричайте приважених планіях і демонів. Армії стали дарма давайте, наберіть собі ні золота, ні срібна, ні медіки до своїх посівні, духу теж ні здальні палиці, і не любить своєї винагороди. Я солодше місто війти, розвідає, хто нам стоїть, там перебудьте, аж поки не вийде. Хоч і в дім вітайте його промовляючи мир дому цьому, коли дімо достойні, то мир ваш на нього хазіти. Коли дімо достойні, то мир ваш на його назад вас вернеться. Коли хто вас не прийме, ваших слів не постукає, то хоч то місце чи з дому, обтажіть порох і вашими ногами. Правді кажу вам, краще буде місто з новому гоморському для судну, ніж місто цьому. Оце посилаю я вас як овець між вовків. Будьте мудрих змій, не виня голубки, стережіться шидей. Вони суди видаватимуть вас. Бичуватимуть вас у своїх синагогах, ведуть вас до управляючих, царів, на судосу, правних і погані. Коли поведуть вас, знайдуться, як почав говорити, того часу буде дано, що маєте ви говорити. Вони ви правлятиме до духу ця вашого, що у вас правлятиме. Ви смерть брата, брата, батько, дитину, діти, постану за брата батьків, яку вбиває за ім'ям, я буду усі вас ненавидіти. То ви аж до кінця буде спасений. Коли будуть вас переслідувати в одній місці, тікає до другого, ви станете вибити всіх місць Ізраїлі, коли прийде син людський. Учені пішли вчити раб пана пана свого. Доволі учня, коли буде він як вчитель його раб і господар його. Коли ви зволом назвали господаря дому, скільки ж більше назвуть як домашніх його? Лікації, вони мають що таємно, що не вкриться, ні законно, що не стало би явним. Те, що говорю, не в ниті, говорите при світлі, що ж науку ви чуєте, провіде на криші дома. Провіде на кришах дома. І не бійтеся тих, хто тіло вбиває, душі вони не може. Бійтеся більше того, хто може душу тіло вам гиєні занапастити. Чи ж не два гребці за річ продаються на базарі? Але не один з них не буде на землі визволюється вашого, вам все волосся на голові пораховане, тому лікається їх багато вартніші за багатьох рубців. Тому кожного, хто визнав мене перед людьми, то я визнав перед цим моїм небесним. Хто відсурається мене перед людьми, то я відсураюся перед цим моїм небесним. Не думайте, що мене прийшов на землю послати. Не мене прийшов послати, але меча прийшов розділити чоловіка з батьком, дочку з матір'ю, низько свекрухою, ворогий чоловік від домашнього. Хіба як мене полюбив батька, то матір не стойне мене, хіба як мене полюбив дочку, чи сина не стойне мене. Не мере свого Христа, не десь зі мною, то не стойне мене. Тож собі зберігає того говіді, хто раді мене, ви то собі той знаєте. Хто приймає вас, то приймає мене, хто приймає мене, хто приймає прославши мене, хто приймає пророка, як пророка, і стане народу прочу, хто приймає правника, правника, і стане народу правнищу. То як учена пої одно з намечцях, бодать кухлом водиці холодної. Правді кажу вам, то не згубить своєї нагороди. Вибережіть Івана, що ви чуєте, бачите. Собі прозривають, криві ходять, стоїть чистим прокаженів, коли чують, мертві стоїть, і Бог не зачається добро новини, блажен той, хто через мене спокусу не матиме. На що ж ви ходили по стені дивитися, чи не шаря, чи відрого йдає? На що ж ви ходили по стені дивитися, чи можна на людину кишати одягнення? Так, їжа мика одягають просашки палата. На що ж ви ходили по стені дивитися, чи можна на пророка? Більше як пророка, бо це ж то, що про нього написано, з приличчя тебе послає свого посланця, ніж великого ангела. Ти приготуй дорогу перед тобою. Кажу би вам, що роджено від жінок не було більшого від Івана Хрестителя, але не менше царство небесне є більше від нього. Відім же Івана Хрестителя до цього часу царство небесне називається силою. Ті, що вживають зусилля, хапають його. Ті пророки закон до Івана прищували. Ви ж хочете знати, хто ще має прийти, хто має його постукати, не вас стукає. Хто це відправляє? Та хоп'яту годівлю його. Що на ринку сидять, ви в кутні шукали, що вам грали, ви нацювали з балим жалем, не плакали. Що в Івана ще не їде пив, вони кажуть, він темно має. Що вже син людський швіці п'є, вони кажуть, ось чоловік, жорний п'яниця, не прийде. Ми таких грішників вибрали, змудрість своїми ділами. Город бив розід, город бив сайдо. Коли Тиро Сидоні були відбулися чуди, які сталися вас, то вони давно вже викаялися, волосилися попелю. Але кажу вам, краще буде Тиро Сидоні для судна, ніж вам. Ти говорив, що не він, ніж все ж догадати зійдеш. Коли в Содомі відбулися чуди, які сталися, то відео лишиться від цього часу. Але кажу вам, краще буде землі Содомські для судна, ніж собі. Прославляєте ви очі, Господи Боже, небо і землі, що ти це від премудрих і розумних, а я не мовлятам відкрив. Так очі, так було тобі то подобає.
передав мені все мій отець. І син не знає ніхто, крім отця. І отця не знає ніхто, крім сина, такому син хоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я вас заспокоюю. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене. Бо я тихий, серцем покірливий. Знайте спокій душам вашим, бо ярмо моє любить, а армія легкий. Швидчали були, що зробив, Давид, коли мав потреби, зголоднів. Він шов до Божого дому, спожив хліби, бо з ніяких хісту не можна було тільки самим священникам, а втім, то з ним. Швидчали закон, що священники проживають суботу в храмі, не винівні. Більше храм, коли б знали ви, що то є, молисті хочуть жертви, то ви б не стили невинності, людське Господь також і суботі. Люби Господа Бога твого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією думкою своєю. Це найбільше пише заповідь, друга однаково з нею люби, ближнього свого, як самого себе. В двох цих заповідях весь закон і пророки стоять. Що ви думаєте про Христа, чи він син, якщо силу духа, довіти його Господом себе. Коли каже, промов Господь, Господи, мені, сядь праву сторону мою, покинувши твої гори і підніжком ніг твої. Коли він називає Господом, як же він йому син. Осінні Мойсеї йому сілися книжники та фарисеї. То все, що вони кажуть, робіть і виконуйте. Їхні вчинками не робіть. Вони вярять горі, кладуть їх на людські рамена. Самі навіть пальцем своїм їх порушити не хочуть. Ці ж вчинки вони роблять, щоб їх бачили люди. Більше свої вмілля здовжують китиці. Люблять передніші місця на відкета, передніші лавки за ногою. Люблять привіти на ринках, щоб їх звали люди учителю. А ви ще не назвіться, бо нема вчителя, ви всі брати. Давайте нікого цим на землі, бо він мав те, що до неба, і називайте наставниками. Один мав наставник, то Христос, хто найбільший серед вас, нехай слугою вам буде. Хто повищий сюди буде понижений, хто понижений, хто буде повищений. Воно книжники та фарисеї це міри, то перед людьми зачинається царство небесне, бо самі не ходять тих, хто хоче йти, і ті не пускаєте. Воно книжники та фарисеї це міри. Щоб до ви ніхати подаєте того молитись на показ, цим чашою ост приймете. Горем книжника фарисеї це міри, щоб ходити море та землю, щоб придбати нового вірця одного. Коли стається це, робите сином гієни два. Гіршим від вас. Горем приводарів сліпі. Шукають, закляється храм, то нічого, скляється золото храму. Ви винувати, що більше, золото храму чи храм, що звячує золото. А потім кляється жінку, нічого, хто лиця жертву, що на ній, то він винувати, що більше, жертва чи жінка, що життівник, що звячує жертву. Мов то, хто кляється життівник, кляється цим тим, що на ньому, кляється храм, кляється ним, тим, хто живе в ньому. Нести нем, криється Божим престолом, де хто в ньому сидить. Да, нехай буде оцю. Що значно добре? Нікого не є добре, кипо само. Господня любов нас від смерті спасла. Алілуя, честь і слава. Алілуя, вовік. Алілуя, честь і слава. Бог з нами, амінь. Владь Господа нашої Христа, любов, бойця і спінь Святого Духа, тіба нам, глобально, святим, браті, і сестрами, матерями, друзями. Амінь, хай з нами буде. Не давайте злом за зло, лайкою за лайкою. Ворог твій голодний, корми і справи напої, робиш так, ти згортаєш гаряче вигідно голову, не будь переможено злом, зло перемагає добром. І смерть Орган Соломону попросив довгі життя небагато, все мудрості судити цей народ, як сок на берегу моря буде, це йому мудрість дана, такого, як він не було і не буде. І що те, що він не просив багатства, буде дане багатство і слава, такого, як він не буде, коли будуть другі царювати, такого, як він не буде на землі, як він з багатством. От, що зв'язано. І коли ви будете ходити рогами, і старинного заповіді постанови, якого батько Давид, називайте нікого батьком на землі. Коли називає Господа, вже не син, бо він же Господь для його батька, Ісус Христос, який навчав не називати нікого батьком на землі, то він продовжує одні. Він дав йому 40 років царювання, 40 років було царювання і 6 місяців Давіда, 7 років 6 місяців в Хевроні над Юдеєю і 33 роки в Єрусалимі над Юдеєю над Ізраїлем. А Соломон, значить, мир, то Дебора 40 років був мир під час її судження. 40 років також Гідеон судив. 20 років Самсон. Сонечко, що значить, а по-англійськи дитина сонце. То з Деборою сонце теж зв'язано. І сонце на злих, на добре, що направлено, направлених це сини. Батьком буде Соломона, батьком буде Бог, буде сказано, построєний храм теж. То Миронюк, Мирон в школі навчилися, Мирон з двох мов, могло бути мир чоловічого роду, і Мирон на російській мові, теж мир і те, що мир, от, і он чоловічого роду, теж, якщо також, що столиця була в радянському Москва, Красна площа, і на Красному треба було виходити в Луцьку, що є кінотеатр миру. А там маю до Кичкарівки йти до цього дому дім молитви, що мало в собі такі тексти, ми прийдемо Христа розп'ятою, кров Христа і Осина вщає нас ця гріха, це що пропущено голова вірш було, коли ми ходимо в сіння, саме світло немає, світло з новим
кров Христа і осинув ще й нас цього гріха. І ти собі, іди собі більше не гріши, або йди більше не гріши, що на балконі. Він провели в перельбі, треба її побити камнями, каже, звелів Мойсей. Що ти скажеш? Він пише щось по землі, каже, ну хто з вас зберігає перший такий на камінь, знову що пишеш до землі, каже, жінко, де твої винителі? Я тільки слова Христа говорю. Я каже, я тебе не виняю, іди собі більше не гріши. А було видно, іди більше не гріши. Ів написано. По-англійськи ів це вечір може скорочено бути. Але це як жилі на трава біля груші, ів і крапочка. Якось так заповнилось. Внимання української мови літератури, бо була зошити провірявся і кращою шоничною. Це теж було цікаво. Іван був Зінкевич, коли Лишпайкіна судді Осипа Зінкевича через моральний комплекс. Треба було йти біля Палац піонерів, біля Слоника, біля залізниці дитячої, а залізниця доросла була, де вонянки стояли. Що Митосолах може в 169 нагадувати, найбільше стільки років прожив. Волнянку зробили 169М. А от я і працював там токарем теж. Токар Міті, залізо є за сиром, і от теж і оливу ногу мачаю, я це теж роблю, і токар другий раз рядом маю. Звідти, тут ще в лікарні був безпека. Мейте security engineering, от, і Холокост написав. Так, Дуран, Торокат, Холокост на соціальні карточки, і зараз її виставляю, як ну, з історії. Бог мов, було боротьбящі зречі, нагодно прошу на українській мові, здесь Львів Біблія, що на автозаводі заробив, а валізи купив на Псахана, в Оптійську просвітера. І докторську біблію на мулі знайшов, в Коннектикут Рівер. От, ця річка якраз випливає в цю велику річку, і трохи метрів, може, з 70 чи 100 справа, куди йде річка, буде ця докторська біблія знайдена. Біля моста теж, де флаг я показую, коли йду, показую саблю, і це от, вертаюсь в другу сторону, там де флаг. От. З космом, брати та сестри, матеря, друзі. Великий чудні Латвій, Господи Боже, все жителі справедливі і сінь, дорогі твою, царь святих, хто не забився тебе, Господи, прославить імені Твого, де один святий, всі народи прийдуть, поклонюся перед тобою. Виявились суди твої. Гадон Гмалаві Хавах Алхім Савоти, Вемед, Рікяк, Малека, Коїм, Мілої Яхах, Мілої Яхах, Яхах, Мілої Тен Каботи, Шімяк, Ятош, Лібедаяк, Холка, Ім, Ябуй, Шкалік, Гін, Шень, Кар. Це на єврейській мові ці великі чудні Латвії пісня переможців, яку співають. 15 глава об'явлення з Господом. Біла одежа і золото не забувати, мати собі, що амінь, каже. І залізний посох в руку можна взяти теж. Другий псалом каже про залізний посох. Видно, і воно вражає тобі, що ти маєш залізний посох. Він має святою мовою володіти. Місцями сильно як залізо, але туди вдарає цей камінь. І це от, як глина, людське насіння. Золото, срібло, мідь і заліза, як полон, таку вітер рнес і наповнив всю землю. Я так вже по пам'яті. Двох мов може, значить, якою мовою, значить, я pictures, картинами бачу це. І наповнив цю землю. Царство іконою буде кінця. Даніїловому розповіді. Золото і біла одежа. Шальом. Мир в Ізраїлі, мешканці Єрусалиму.